Знову новини у файному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні, о 6-й годині бригада швидкої допомоги виїжджала на місце ДТП, яке трапилося в Тернополі на вулиці Тарнавського біля 11-ї школи. За словами медиків, там автобус в'їхав у стовп. Травмувалися двоє людей. В одного незначні травми від госпіталізації травмований відмовився, а іншого – 65-річного чоловіка зі струсом головного мозку і переломом носа карета швидкої відвезла в обласну лікарню. Загалом за добу лікарі швидкої допомоги в області 507 разів виїжджали на виклик. В Тернополі за добу було 162 виклики і госпіталізували 35 людей. За ніч у місті було 60 викликів і госпіталізували 10 осіб. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. Уже дві години Тернополем курсують маршрутки. Зазначу про те, що автобуси дев'ятьох тернопільських перевізників сьогодні вийдуть на маршрути. Вчора повідомив начальник міського управління транспорту Ігор Мединський. За його словами, перевізники їздитимуть за тарифами, які діють зараз. Тиждень стільки часу триватиме незалежна експертиза на предмет об'єктивності підвищення тарифів, каже Ігор Мединський. Результати експертизи будуть відомі в понеділок. Після цього відбудеться засідання виконавчого комітету Тернопільської міської ради, де прийматимуть рішення піднімати ціну за проїзд чи ні, повідомив Ігор Мединський. Сьогодні у Тернопільській школі номер 26 другий день фестивалю змагань, дитяча легка атлетика. Участь беруть учні майже 30 шкіл міста. О 14.30 змагатимуться команди шкіл номер 10 11, 19, 20, 21 та 22. А о 15.10 учні шкіл номер 7 9, 17, 23, 24, 30 та української гімназії імені Івана Франка. Фінал пройде 22 листопада в залі ігрових видів спорту Тернопільського. До університету про це повідомила співорганізатор змагань Галина Федорович. І на цьому у мене все зустрінемось з вами о 8.30.